Що розказати? Розказати, що мені тяжко, значить не розказати нічого. Люди помогли пережити, звичайно. Коли навколо нас не було дня, щоб то ніхто не заходив в калитку до нас, бо там від цвинтаря до нас дуже близько. Були люди, які були поряд з нами цілі дні, молоді такі журналісти, там вчили мене інтернету, вчили мене всьому. Потім не було часу дуже розжалюватися, бо почалися зазіхання на Андріїві, права на пісні. На такі різні речі, які тобі міг, вони навіть не подумали про Андрію такі, навіть би собі не уявили, що можна робити такі підлості. То треба вилазити такі всякі речі. Да. Прийшлося з тим боротися. І прийшлося мені в той інтернет в'їжджати так, що мама дорога. Все підряд прийшлося читати, що пишуть мені, що відповідати. Приходилося, була дуже паскудна тема з серпня минулого року. Значить, написали мені з Маріуполь, ну там десь звідти з сходу України, що вже люди, які побачили, що Андрію портрет, іменно оцей, є на всіх фірмах, які продають пам'ятники. Розумієте? І коли я подзвонила до тої, мені дали телефон, все, люди все дадуть. Я подзвонила до неї, кажу, яким чином, а її вже телебачення рознесло в повіпрайтер, де ж? Я кажу, як ви той портрет? Вона портрет взяла і просто зробила пам'ятник, лжепам'ятник. І мій Андрій під дощом, під снігом, на подвір'ї якоїсь фірмочки, розумієте, стоїть, типу, от дивіться, якими фотографіями. А вона говорить, а то не я зробила ту фотографію. А хто, каже, зробив ту фотографію? Ту фотографію зробив в Чернівцях один дуже мудрий і хитрий, якийсь там проснулася пташка там. Проснулася ця пташка там. І, значить, цей Роман Глушко напечатав, купив італійську лінію, бізнесмен, напечатав Андріїв портретів, таких на металокераміці, розіслав отим фірмам, що продають. І воно по всій Східній Україні і Південній, по Одеса там та Єврейська, все підряд, знаєш, вони понароблювали псевдопам'ятників в Андрійках. Ви представляєте, коли я кинула клич в інтернеті, і мені починають зсилати телефони, адреси. Ви не повірите, під кінець тижня, як я говорила з тими людьми, я вже лежала як собака, по якій приїхала машина. Тобто я вже не могла піднятися, телефон я не могла брати вже в руки, настільки вони мені остогили, настільки мені ті люди. Яким чином ти на тому заробляєш? Ну, дійшло до того, що 25 їх штук відслідкували таких. І тоді я до того Глушка, він так ще був засекречений, телефон у нього чимось як. Типу, він робить ракети на рідкім паливі, розумієш? От. Теж якісь такі маленькі, не дуже там, метр 50 з капелюхом. Внесло через Верховного депутата Верховної Ради, через всякі решту, через Авакова. Він пішов до Авакова, відкрите кримінальне провадження. Там від 150 до 400 тисяч гривень штраф за те, що ти зображаєш людину без її дозволу, а тим більше воно захищено авторськими правами. І що ви думаєте? Вони то відкрили. За тиждень вже було відкрито. Ну, почалися в нас вибори. Цей, видно, заплатив нашому 450 тисяч платити штрафу, і він 50 заплатить судді чи кому-то. Та тясь, ну, але не йому то лишиться. І йому, і там до 20-го коліна. То таке. Але якусь справедливість ми знову. І так за кожним разом, ви розумієте? То хтось хоче якусь авторський прав. То він теж там був на сцені, де Андрій грав пару акордів. Розумієте? Такі цирки. Отаке ми ще маємо таку боротьбу з такою всякою начисто. Але то дурниця, то відходить. Все можна попробувати, все відходить. Що я хочу сказати? Я дуже задоволена, що я сьогодні приїхала, власне, до собора, власне, з вами зустрілася. Люди, які прийшли, значить, співчувають мені, читають Андрія, слухають. Дай Боже,
доброї дороги вам, вашим дітям, здоров'я в першу чергу. І я кажу, добрих людей по дорозі, кого зустрінеш, так воно тебе і поведе. Вибирайте, з ким йти під руку, хто під руку з тобою. Андрій, все сказано, там, що не пісня, то все розказано. Він пройшов таку тяжку дорогу, знаєте, і армія була, і землетрус в Вірменії мене тоді рятували, він надивився всякого. А так як він був медиком, то він же служив у госпіталі, все він бачив, все він розумів, якраз був останній Афганістану, привозили туди. Він все це бачив, все це розумів. Так і був веселун, так, це була така сценічна, скажімо, така маска. От. Потім вже, коли з'явилася війна, з'явився і інший Андрій, так я вам розказувала. Так що дякую вам всім. Всім дякую. На відміну цієї книжки, це твій веселий,
Тут від нього можна було почути багато цікавих речей, ну, можливо, там розповіді і так далі. А тут, по цього погляду... Це стан душі. Стан душі. Чому я це говорю? Тому що коли ми на початках знайомилися з творчістю саме Андрія, і у цих передачах «Шанс», яку він вів, а він її вів з такою гостротою, там він проїхався, можна так сказати. Не то, що він хотів там чи принизити, чи що, але він сказав чітко про кожного співака, на його мінуси, на його плюси і так далі. Оце зафіксовано дуже саме така світлина, яка багато говорить про саме характер. Чи він був такий самий вдома, що міг щось звернути увагу? Інакше не міг бути. Цікаво з вами діалоги. Велися з ним такі розмови. Дуже багато. Багато? А що вам запам'яталося? Прошу. Ну, ще самого малку. Можу вам так чесно признатися, ми з ним ніколи не сварилися. От я збоку так спостерігав, як він підростав, як він формується як особистість, як він сприймає світ. І в процесі нашого життя, нашого спілкування було маса чому приходилося знаходити відповіді. Якщо не знаходилося в собі, то десь в якихось книжках чи в енциклопедіях. І він завжди був дуже люблячою дитиною. Він настільки, у нього не було різниці, чи мама, чи тато. Мама по-своєму йому була дуже дорога, ну, видно, тато по-своєму. І ото все, що в процесі нашого спілкування були такі приколи, що він: «Тато, а скільки разів ти відіжмешся від землі?» Я кажу: «Скільки хочеш, а ти скільки?» «Ну, а давай позмагаємося». Ну, я спортом займався, я його завжди переборював в цьому. Приїжджаю в Київ, він там уже потім вже собі будиночок там уже викупив, і дивлюся, на подвір'ї вже є турнік. Значить, тату: «А ну, скільки раз ти можеш підтягнутися?» Ну, кажу: «На турніку, ну, якщо... А ну, давай, я там пару раз підтягнувся і вже почав дрігати ногами, не міг підтягнутися». А він пішов 15-20 разів. Тренировка. А перед цим у нас була з ним така розмова, що от він же концертував багато, багато рухався, а це потребувало фізичної підготовки. Я йому казав: «Андрійку, ти працюй над собою, тому що ти на сцені і ти маєш успіх, і то, що ти хочеш показати, буде фізична форма, ти зможеш себе в цьому виправдати». Так само в настільний теніс. Я теж непогано вмів грати, я все в нього вигравав. Якось ми з мамою приїжджаємо туди, дивлюся на подвір'ї тенісний стіл. Татку: «А ну, давай, зараз попробуємо». Він мені почав подавати такі подачі, що я не знав, в яку сторону ті шарики відлітають. Оказується, він, я купив той тенісний стіл, познайомився з тренером по тенісу, який, ну, він був популярний, йому йшли на зустріч тренер, який тренував збірну України по настільному тенісу. Він кілька йому уроків провів, як ті кручені подачі китайські, японські подавати. І я був дуже задоволений з сина, що він поставив собі за мету не то, що там зі мною позмагатися чи що, а щоб перевершити себе. І тепер ми як переїхали з нового роздолу, мене перевели на роботу на освітчальний комбінат в Новояворівськ. Я, щоб він
вже ще, ну, він пішов в 8 клас, там, з 8 по 10. Я його в 8 класі записав в секцію біатлону. Там був хороший такий Поніткін, він тренував збірників України, була хороша школа. І, а він, як любив з наукою, як мама розказувала, як ми в тирі на біля вокзалу, в тому парку, завжди він любив з пневматичної зброї стріляти. От. І тут, правда, до цього, ще в Новому Роздолі, ми його залучили до плавання з 5 років. От. Я його трошки до волейболу, щоб він розвивався так всесторонньо, залучав. І він за три роки, поки 8, 9, 10 клас закінчив Новий, він вже досяг першого розряду по біатлону. А це було дуже добре, тому що літом на лижі, на роліках вони кілометри ганяли, стріляли, а зимою вже на лижах і на різних змаганнях. І така активна позиція у нього збереглася, по суті, на весь час. Іменно активна, тому що у нього така була енергетика, що він інакше не міг бути. І що головне, що він ніколи не висувався наперед, він не піарився. Він якщо робив, то робив тихенько, люди це оцінювали, і він з цього був задоволений, тому що він не гнався за славою, за орденами. Ще таке скажу, як Андрійка не стало 2 лютого 15-го року, десь через 2-3 місяці почали до України петиції появлятися про присвоєння йому звання народного артиста України. І цих петицій, ну, до нас інформація сходила з усіх куточків України, і ми на цей президент, на урядовий отівці, що було 42 петиції по всій Україні, ми їх всіх повернули на урядовий цей портал. І до нас приходить, дзвонять. Добрий день, це з адміністрації президента. Ми хочемо, запрошуємо вас приїхати такого-то числа на вручення нагороди для вашого сина. Ми, звичайно, поїхали. В Києві Світлана з Барбарою до нас, внучка, долучилася. І ми були у Петра Порошенка в кабінеті на врученні цього ордену. Значить, є закон в Україні, що посмертно заслуженого народного артиста України не присвоюють. Посмертно. І урядова комісія по нагородах йому, значить, нагородила його орденом за заслуги перед вітчизною першого ступеня. Ця нагорода висока, вона після Героя України стоїть на другому місці. От. І тут в тій урочистій обстановці було це все зроблено, і все-таки воно мало нас тішить. Але то, що ота людська пам'ять залишилася до сьогоднішнього дня, роки проходять, а його творчість, те, якби воно йде отак по висхідній, йде вверх. Декого воно так, не стало людини і забули. А в Андрійка якось, і дуже багато людей зі мною, я з ними спілкуюся при зустрічах, і там коло Андрійка на могилі. І в інших ситуаціях дуже багато говорять. Ми його якось, може, серйозно не сприймали, коли він концертував, коли був живий. Тому що, ну що, Кузьма є сьогодні, буде завтра, післязавтра. А от коли його не стало, одні ходили на концерти, одні не ходили на концерти. І дуже багато людей говорять, ми після того, як його не стало, звернули увагу на його тексти, на ту філософію, на ту глибокий зміст його текстів пісень, що воно нас всіх бере за душу. Ну і дуже багато було таких зустрічей. Приїжджають тато з мамою, з
дочкою чи синочком, такі їм вже по 15, по 16, 17 років. Ну, я дітей питаю, а що вас привело сюди до Андрія? А це, як ви виросли на його піснях. Тато з мамою, як ми були маленькі, нам замість колискових співали Андрійкові пісні. І, по суті, одне покоління, а зараз вже підростає вже і друге покоління. І ми горді за свого сина, тому що він такий глибокий слід залишив в серцях людей, іменно в серцях людей. Не якось там в пресі чи десь, а це для нас саме найбільше є така заслуга і вдячність людям про цю пам'ять. І от такі справи. Це з училища культури, так? Це з училища культури. Коледж. А, тепер коледж, так. Студенти коледжу. Що ви будете виконувати? Зараз я скажу. Виховуйте. Зараз ми приготуємося. Так, де ви працювали. Шансу дивилася цю передачу тільки ради цього, що це було подобалось. І дійсно, відкриваючи його очі, ну, прикро, після смерті така правда. Там дуже багато справді натхнення, і він є мотиватором і прикладом, як бути собою, як бути громадянином, як бути людиною. І за це вам велика вдяка. Ми вибрали пісню, не пісню Андрія, ми вибрали пісню «Колискова для мами». Yeah.
лише. Запросити до слова Святослава Пухача, заступника міського голови міста Самбора. Дякую. Дякую, пані Руслана, шановні батьки. Ну, я скажу так, що я на посаді заступника міського голови, але вчитель. Завтра у нас свято останнього дзвоника. І сьогоднішня наша зустріч, як я вважаю, є дуже приємною і дуже повчальною, бо, напевно, кожен з нас, дорослих, думає, як же виховувати дітей своїх, як виховувати внуків, для того, щоб вони тішили нас, були добрими і в той же час були відвертими і були такими, що дають собі раду в житті. А це не завжди просто. І сьогодні ми почули ті слова від вас, шановна Ольга Михайлівна, що з дитиною найважливіше – це потрібно спілкуватися. Чомусь зараз всі робота, а потім ще й інтернет, всякі інші справи. І це через це ми втрачаємо дітей, втрачають ті, хто не знаходить часу на спілкування. Це є біда сучасного суспільства, і її треба виправляти. І про це треба говорити. І я надіюся, мабуть, і переконаний в тому, що самбір сьогодні, ви самбір сьогодні повернулися, і самбором надалі, я думаю, буде пов'язана далі тісніша співпраця. До речі, про цю співпрацю
молоді хлопці, дівчата приходили до мене і казали, давайте ми зв'яжемося, будемо спілкуватися, давайте ми зробимо те і це. А я бачу, що можемо зробити значно більше, аніж просто якийсь концерт, присвячений Андрію, його творчості. І недавно я читав, коли запитали одного сучасного науковця, що найкращого створило людство за всі тисячоліття свого існування, він сказав, це музика. А творчість вашого сина – це музика і слова, пісень, які, коли ми слухаємо, ми зразу задумуємося над ними. Бо і сам, коли слухаєш пісню мам, згадуєш, так, а коли ж дзвонив останній раз до матері. І тому не даремно, що тому зовсім зрозуміло, чому так багато є прихильників творчості і не лише творчості, і чому вони люблять і музику, яка лягає на серце, але ті слова, які близькі і сприймаються душею. Тож я хочу щиро подякувати всім тут, які присутні, за те, що ми сьогодні вирвалися із того колеса, як білки по ньому бігають, і мали можливість почути відверті слова матері і батька, того, кого ми шануємо і за творчість, і шануємо за його відвертість, бо, знову ж таки, знаємо, пісень багато, але з'явилися, зникли, пропали. А це пісні, які хочеться слухати і над якими мусиш задуматися, а не просто прослухав і забув. Дякую і надіємося і віримо в те, що ми будемо часи зустрічатися і хотілося, щоб такі хвилини зустрічі могли пережити не тільки ми тут у Бойківщині, за що, пані Русено, щиро вам дякую, але і в інших наших навчальних закладах, нас їх є чимало. Щиро вам дякую. Щиро дякуємо і знаємо, що пам'ятаємо, любимо, шануємо і пісні звучать в Самборі. Я думаю, і надалі будуть звучати. А так, як тут казали, і то є дійсно так, що музика – то є стан душі. Стан душі ви зуміли передати Андрійкові. І віримо, що пісні будуть жити вічно. Дякую. Я вас запрошую до слова. Це фотожурнал. Сам прошу. Познайомі всі, напевно. Шановні батьки, пані Олю і пане Вікторе. Я тут можу. Ні, нічого, тут не буде добре. Знаєте, уважно слухав ваші спогади про Самбір і так зробив висновок, що ми майже так однорічники, тому що 17 серпня ви тут народили, 68 року, а 1 січня 69-го року моя жінка тут народила дочку. Так що, коли вони підросли і коли ви Андрійка водили по центру, то і ми десь, може, пересікалися наші шляхи. Дуже мені приємно, що ви так гарно відгукуєтеся про Самбір, в якому вас довелося вам працювати трошки. Пан Віктор сказав, хоч він так ніби проїздом, але і був. І тому, пані Олю, щоб ви не тільки вночі, коли ви готувалися їхати, пригадували Самбір, могли задати його, яким він зараз виглядає. Торік у вересні нашому Самбуру було 7 років. Я до цієї дати випустив набір відкриточок. Я думаю, для вас це буде, напевно, приємно. Напевно. Три сімки, щасливе число. Я вам дарую. І приїжджайте ще в Самбір. Дякую. Шановне товариство, я би хотіла звернутися до батьків Андрія Кузьми. Дорогі батьки, щиро дякую вам
за такого прекрасного сина. І пам'ятайте, що ваша біль – це є наша біль. Ваше горе – це є наше горе. Горе нашої України, нашого Самбора і нашої Галичини. Бо все-таки він тут народився, у нашій Галичині. І думаю, що його пісні будуть так співатися і будуть так пам'ятати, як пісні Володимира Івасюка, Ігоря Білозіра, і він буде в нас такий не тільки культурний, але і політичний діяч, як був В'ячеслав Чорновіл, як Алла Горська, як Світличний, як Євген Свирстюк, Лесь Курбас, Лесь Танюк та інші. Що я хотіла сказати? Сьогодні в нас невелика публіка, невеликий зал, але це вже не перше свято, присвячене вашому синові. Бо 18-19 березня 2015 року, після загибелі вашого сина, до Самбора завітав на святкування Лесь Танюк, голова Верховної Ради України, екс-депутат Верховної Ради України, голова Комісії з питань освіти, науки і духовного відродження, режисер, кінорежисер, і спільно із музеєм Леся Курбаса у нас у нашому педколеджі був проведений таке величне свято під назвою «Два таланти, дві трагічні долі», де співставили Леся Курбаса, митця початку минулого століття і Андрія Кузьменка-Кузьму, митця 21 століття, де побачили, що долі тих митців збігаються. І як про Леся Курбаса, так і про вашого Андрія будуть згадувати, будуть пам'ятати. Це вже другий захід в нашому місті, але так, як сказав пан Святослав Ухач, сьогодні мала аудиторія для такої великої людини. Нам треба йти і вам треба йти в учбові заклади, йти в школи, їхати по цілій Україні, пропагувати його творчість, говорити про нього, бо є про кого говорити. Тому я вам бажаю оцього терпіння, бажаю вам сили і мужності, аби ви це все могли знести, бо це є велика втрата, великий біль. Але він залишився в пісні, в слові, в поезії і в прозі. Бо я не знаю, я думаю, що ми тепер частіше будемо зустрічатися з вами. Ось є про що згадувати. От, про ваше перебування ще раніше в Самборі, коли ви працювали. Там є що згадати. Ось, а нам є що почути і запам'ятати. І в кожному разі це ще одна особа, яка, про кого є говорити. Про родину вашу, не тільки про Андрія. Але хотілося, щоб ми, ну то, що частіше зустрічали себе, не без сумніву, але щоб тут створити якийсь, а просто такий концерт спеціально. Я думаю, що вам сподобалось сьогоднішні наші прекрасні діти, котрі віддавали дань вашому синові. Студенти прекрасно виступили, ну ви знаєте, ви в нас вразили піснею, незвичайно, і виконання це є про що, є як, це настільки вражаюче, що тут мало слів, не знаєш навіть як вас похвалити. Дуже хочу подякувати всім вам, що ви сьогодні тут зібралися, звичайно, ви би хотіли. Ні, ну це я зараз окремо скажу. Це подяка в цілому Самбору, що все-таки мало місця, так, вузько нам в тому музеї, але тепло. Але і підготовка, сценарій, модератором цієї всієї акції – це була вчений секретар Галина Мартинович. Я думаю, зустрінемося. Ви знаєте, вона мене тяжко переконувала з цією зустрічю, бо думаєш, як все це пройде.
багато є цих політичних таких, знаєте, питань до цього всього, до цієї зустрічі, до всього. Але почувши ці пісні і зустрівшись з вами, повірте, у нас багато інакше міняється і думка, і все. Бо так у народі воно є. Воно є так в народі. І ми його знаємо тільки по окремих передачах «Шансу». Ми його знаємо, що чули, і знаємо. До речі, у нас дуже є багато газет, що останніх є, що його інтерв'ю. Це у нас є все виписано, я просто забула сказати. Ну це все спонтанно виходило, і тому я ми поправимо всю цю ситуацію. Так, ми знаємо, так. Інтернет. Але приємно, коли візьмеш в руки, знаєш, ти прочитаєш і згадаєш, і дійсно міняється враження, міняється, знаєте, відчуття, оце родинне, ваше родинне відчуття саме тут, коли ми оце всі зустрілися. Ще буде нам співати, так чи ні? Ага, будь ласка, ну прошу. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із тих. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я і написав ці слова. Що я став дорослим, і вже минуло 43 осінь, як я побачив перші раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
це буде дуже пам'ятно, це дуже гарно. Вам хочу подякувати ще Віра Ляхович, яка дійсно щиро, дуже гарно проспівала. Ну, слухайте, ви мене сьогодні дійсно вразили всі піснями, підбором пісень. Слів немає. Ось, напевно, ми будемо з вами частіше зустрічатися. Так. Ось, дякую, прошу. Доброго дня всім. Пані Ольго, я не знаю, можливо, ви пам'ятаєте, але ми з вами по телефоні спілкувалися. Це та дівчина, яка до вас дзвонила з тамбура і просила авторські права, чи можна виконувати концерт. Ми хотіли робити концерт. Це був, який це був місяць? Це був, напевно, грудень місяць. Ми до вас телефонували. Ну, ми з вами домовилися, що ми запрошували вас на концерт. Ну, нам тоді по певних обставинах не вийшло, але ви пообіцяли, що ми зустрінемось, і все-таки ми зустрілися. За це ми вам хочемо подякувати. Хочу подякувати від всієї молоді Самбора за те, що ви вигодували такого сина. Це людина з глибокою душею, яка, от, можливо, молодь, ми ще не виросли до цього віку, яка розуміє всі слова і весь текст, який вкладений в його піснях. Але все-таки десь є такі слова, які зачіпають душу, які неможливо пропустити і які хочеться кожного разу більше і більше повторювати. Хочеться, щоб люди їх чули, щоб це не було залишено, щоб кожного разу от наше покоління, там 20 років, 18 і менше вже, ми бачимо, менше 10 років, 5, і щоб це передавалося і передавалося, щоб його пісні дійсно завжди звучали в наших серцях. Тому що, як ми знаємо, наші українці дуже багато слухають зарубіжних пісень, але мало українських. Нам потрібно ці стереотипи змінювати, потрібно більше слухати українських виконавців, які дійсно вкладають все-таки якісь тексті пісні, і менше зарубіжних. В кожній країні є свої виконавці, які вкладають душу в свої пісні. Тому ми щиро дякуємо вам за те, що ви виховали патріота, людину з величезною душею. І перше за все людину з великої букви. Тому що є різні артисти, є різні відомі люди, але є мало дійсно справжніх людей, які просто за Україну поклали би душу. Таких людей є мало. Тому ми ще раз вам хочемо подякувати і давайте поаплодуємо, будь ласка, ще раз. Абсолютно. Але ті, що по сцені, ти мусиш з ними дружити, бо інакше ти не зможеш з ними створити нічого. З недружними людьми ти не можеш створити щось, правильно? Думаю, друзі по сцені, так називається друга книжка, то я писала такі книжки. І третя Колискова для Андрійка. Тут є на початку Колискова самбірська, ой, мала-мала перепілонька діти, то під неї Андрій виростав. І, напевне, багато людей під неї виростає в нас тут на Самбірщині. Мала-мала перепілонька діти, сама пішла і полетіла в зелений гай сидіти. Вони з нотами вже ми пістали, щоб хтось собі міг зіграти. От. Андріїві треба було 15 разів заспівати, бо він погано спав. А потім він вже, ти одно слово спеціально не доспіваєш, і він вже все вже співав за мене. Так що це. То є три книжки, але то є всі мого авторства, а то третю я писала з теоретиком з Києва. Чому музичним? Бо вона давала аналіз Андрієвої музики з точки зору теоретичної, що то не просто було мажор-мінор підібрав, там як хлопці собі там на лавці. Це був аналіз Андрієм рокових груп Англії, Німеччини і так далі. Потім він передавав своїм тим, кого він там собі підбирав групу, і він їх вів за собою.
От, це було ціленаправлено, розумно, і тому вона взялася це проаналізувати. Тому перша половина – це є від колискової і життя в Сідому. Моє там частково трошки, щоб ви, щоб зрозуміти, в яким середовищі Андрій виріс. Так? Хто був дідусь, хто був бабця, що там, як ми ним займалися. А друга частина – це є теорія, теорія, між іншим, сьогодні, 26 років, відколи була оголошена створення групи Скрябін, сьогодні іменно. В інтернеті я прочитала. 30 травня, так, так, сьогодні. В книжці «Друзі по сцені» тут є така цікава річ, що, напевно, ніхто не знає, мікрофон, так? Тут є така річ, ну, це його виступ в Чикаго, то вони виступали гроші у 15-му році, гроші, ой, господи, в 14-му році, в літі, вони сиділи в Америці, збирали гроші, на, щоб хлопці не були в в'єтнамках на фронті. От. І тут є виступ з Чикаго, він такий між зорями, але ми помістили, вірніше, ну, порядок книжки, у 2016 році зареєстровано назву астероїда 29-19-23 Кузьма Скрябін, відкритий напередодні дня народження Андрія, Юрієм Іващенком, Андрушівський астероїд, Андрушівська у нас єдина астрономічна обсерваторія, особисто сторінка астероїда Кузьми на сайті НАСА. Є ву-ву-ву і так далі. І там можна подивитися, це є присвоєно Андрію, присвоєно астероїду ім'я Кузьмі Скрябіна. Що хочу сказати? Ота книжка «Друзі по сцені», «Скрябін та друзі по сцені», тут зібране, то фактично не мій текст. Це текст людей. Іри Білик, з ким він працював? Іри Білик, так, і Шанс, і режисер Шансу, всі, з ким він працював. І в той же час є початкова, початок групи Скрябін і початковий склад їхній, їх було три. От. Як воно там, як вони там, ті перипетії, тут все є зроблено, потім вже в 2004 році була група така, яка є в якому складі дотепер. Розумієте? І, ну, вона цікава та книжка, там є, зараз ті всі оркестранти, що оркеструють далі, що виступають далі, група наша, тут теж кожен з них писав свої слова. Я попросила тільки у порядника і редактора не переробляти ніяким чином, дуже грамотно, як люди собі, мається на увазі синтаксису з точки зору, так? А тільки перекласти, бо то переважно було російськомовне. Перекласти на українську мову, і тут дуже жива мова. Кожний по-своєму розказує про Андрія. І тут уже, ну, як би ти не хотів, а тут складається образ загальний такий, що він представляє собою для тих людей. Це було зроблено два роки після смерті Андрія, ця книжка «Скрябін». Тому що колись його питалися, чи ти будеш ще книжку писати якусь після я. «Побіда і Берлін». Ні, після «Пашта Піарми». Він сказав, так колись напишу ще про групу «Скрябін», як ми їздили на гастролі. І тому раптом мені один прекрасний день, ні з того, ні з цього приходить, що я повинна це зробити. Отже, я обзвонила їх всіх, вони мені прислали свої відгуки, і я їх тут вивела. Вони в тій книжці є. Ця сама перша, це була страшна книжка «Моя дорога птаха». Це я ще лежала так, очі в стелю, і щоб не зійти з розуму, доктор мені дала твердий зошит такий, і сказала, пиши, Оля. Я написала, я потім не зробила. І тут ще є казочка, яку Андрій казав, мам, я буду писати дітям казочки. І тут одна казочка є його, в тій книжці. От, так що, це мої три книжки, і це вже була остання. Ця от про теорію отця колискова, це була остання. Вже все. Все, що я мала сказати, я сказала. Так що. Будь ласка, а що? Якщо не сьогодні, то де можна придбати книжки? Ну, інтернет. Інтернет набирайте в Google і кажете. Колискова для Андрійка в Google. Або набирайте львівське видавництво «Старий Лев» і називайте. Тобто їх в продажу немає, так? Ні, вони є в продажу. Я не знаю, чи ваші книгарні є, так? От. Але в інтернеті вони є. Так що це не проблема. Так. Ну і ті от я би хотіла ті роздати. Ага, вони де є, Галиночка? Там на роялі. Де вони є? На роялі? Так. А на всі там є? Так.
Ото кожен собі може взяти на пам'ять. Там є Андрійків відбиток автографа. Це його вирази 15, ну, не всі такі причесані, як Андрій, знаєте. Ні, це зачіска, то його... Яка зачіска, так і стиль, так. Так що, так що там 52 разів Кузьми я спеціально привезла. І тут добре взяти автографи відразу. Автографи є там. А, тут є. Там є автограф Андрійка. Сьогоднішню дату запомнили. Таке факсиміле. То довго буде. Нічого, ми за той час ще щось приготуємо, ми подумаємо і так далі, і тому подібне. Так, так що прошу собі брати. Всі можуть собі взяти. Можна? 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 Можна роздавати, тата. Кольори не більше можна цей.